TOX 5 Lite. Ось такий шикарний TV-бокс на M-Logic S905X5M, 2,5 ГГц. І дехто скаже, так там стій, там 2 ГБ оперативної пам'яті, 32 сховища. Але давайте з вами сьогодні зробимо огляд і зрозуміємо, що правильно зроблений TV-бокс – це не завжди про кількість пам'яті. По-перше, я тут тримаю пульт, ось такий UR02, його немає у комплекті, ми зараз його розпакуємо, розберемо, ви подивитеся, як зроблено охолодження, які там компоненти. А по-друге, це пульт, який я рекомендую, використовувати з TOX 5 Lite, бо він ідеально підходить для того, щоб тут класно працювала Стефанія. І ще одна заява. Ми беремо у розробку TOX 5 Lite для модифікатора, бо буде це дуже круто. Знаєте чому? Бо тут AISR, він увімкнений постійно. А ми будемо робити так, щоб було багато налаштувань, була інстальована стеша, інстальована правильно, і Стефанія тут працює просто ідеально. Я такого ще не бачив. Вона просто сюди вписалася як ріднесенька. Через кнопку, без усяких там танців з бубнами, через кнопку голосового пошуку вона працює як рідна. DDR4 пам'ять. 2 ГБ на несертифікованому TV-боксі. Ви не кожен день це побачите. Таке є на несертифікатах на юбусах. Але вибачте, юбуси скільки коштують, а скільки коштує цей TOX 5 Lite, ви зараз побачите. Але тут DDR4 Unix. Тут є MMC Samsung на момент зйомки цього відео, а Wi-Fi модуль RTL 88 серії, який видає, вибачте, по 500 Мбіт на завантаженні і на вивантаженні, 1000 Мбітний LAN. І це все працює правильно. Бо ви думаєте, що там сертифіковані TV-бокси з 2 гігами не купляють, де купляють пачками, і працюють вони добре. А це зараз з вичищеною прошивкою працює просто ідеально. Не вірите? Пішли? Потестуємо, але перед цим ми розпакуємо. Потім ми з вами підпишемось, натиснемо на дзвоник, приймемо участь у акції з розіграша оцієї паверстанції на 2 кВт від All Powers. Якщо не знаєте, де умови, то у опису під цим відео є умови на розіграш цієї паверстанції. Якщо там її вже немає, вже закінчилась акція, то там, скоріш за все, є інша, не менш цікава. Ну і, звісно, купити підписки на стрімінгові сервіси tvtechnozone.com.ua офіційно дешевше, ніж на самих цих стрімінгових сервісах. А тепер переходимо і оглядаємо. Слухайте, ну такий пристрій я не міг відразу не розібрати. Поясню. Дивіться, який прикольний радіатор. Радіатор дійсно класний. На кріпленнях на правильних є батарейка КМОС. А тепер далі. Дивіться. Є MMC Samsung в нас. В нас RTL 8822 CS модуль Wi-Fi і Bluetooth. Це дуже класний модуль. І пам'ять DDR4 від Unix. На хвилиночку, у бюджетному TOX 5. Так, ви бачите, можливо, там якісь залишки флюса, але для бюджетності цього пристрою це ще дуже прикольно. Бо тут, дивіться, з цієї сторони в нас плата абсолютно ідеальна, там трохи якісь залишки флюса з цієї сторони, і це не критично. Давайте я його зберу. Ремонтопридатність прикольна в тому плані, що дуже класно розбирати, доступ до компонентів легкий, немає зовнішньої антени. До речі, антена зроблена прикольне кріплення на платі, що не буде відпадати при демонтажі самої плати. Він зібраний, в нас гумові ніжки, є дуже добрі дифузори охолодження, дивіться, зверху і знизу, по принципу конвекції буде підійматись в нас гарячий воздух уверх. На бочках в нас є DC 5 вольт через Type-C, HDMI, LAN J45, обов'язково перевіримо, 2 USB 2.0 чорні, отвір для TF-карт. Є ось такий пульт, який я відразу раджу замінити на оцей божественний UR02 другої ревізії. Він набагато ліпше, і з TOX 5 Lite він буде працювати ідеально. У нас є ось такий 5 вольт 2 ампера блок живлення і є HDMI дріт. Сама по собі коробка. В коробці для нас нічого цікавого. Тож налаштовуємо, переходимо далі. Ви побачили розпаковочку. Тепер ми на AliExpress. 70 баксів на даний час він коштує, і це перевірений продавець, посилання на якого я вам закинув у опису під цим відео. Також я вам у опис під цим відео закинув UR02 пульт, який
божественно підходить під TOX 5 Lite, якщо ви хочете використовувати його разом та ще й зі Стефанією, бо у цьому випадку ви просто-напросто будете користуватись звичайним голосовим пошуком, а Стефанія буде працювати. Тож рекомендую. До речі, зараз UR02, він другої ревізії, тільки йде першу ревізію знайти дуже важко. Тепер давайте подивимось основні хайлайти, що там заявляють. Brand New TOX 5 Lite, все дуже добре, Android 14, і вони мовчать про сам по собі активований цей AISR, до того ж DDR4 2 ГБ, 32 ГБ eMMC, Samsung вони не написали, але ми бачили його на свої очі. Тепер давайте так, Wi-Fi, вони пишуть 5 ГГц, але які 5 ГГц? Ми зараз бачимо, що він на тесті показує 500 Мбіт на завантаження на 5 ГГц мережі і від 400 до 500 Мбіт на вивантаження. Тобто у обидві сторони приблизно пів гігабіта. Це дуже класні показники. 2,4 ГГц показують 70 на 70 стабільні, тобто навіть вище, а LAN J45 стабільний гігабіт в обидві сторони. І в нас виходить це дуже-дуже цікавий бокс по своїм мережевим можливостям. Ну, ми з вами і бачили мережевий RTL 88, це дуже класний адаптер. Тепер далі. В нас, дисплейчик, хардвер. Вони тут також зазначають, що в нас iMlogic S905X5M, 1000 мегабітний LAN і більше нічого такого начебто цікавого немає. Хоча тут вони показують Wi-Fi AX, а тут вони кажуть Wi-Fi AC. Мені не важливо, що вони там вказують. Я вам показую, що є насправді. Тут вони зазначають, що Bluetooth 4.1, до речі, Bluetooth 4.1, так, він трохи застарілий, і для реалізації, наприклад, там 2 пар навушників, через Bluetooth вам знадобиться HDMI аудіоекстрактор і, наприклад, Bluetooth трансмітер. Таке теж можливо зробити, але це, можливо, буде окреме відео. Давайте перейдемо на сам ТВ-бокс. Ми бачимо цю ось в нас цікаву кольорову феєрію самого головного екрану, але можете поставити Project Launcher, буде красиво, чи поставити надстройку Android TV, чи наш модифікатор, який ми вже розробляємо для TOX 5. Тобто буде наш модифікатор зі Стефанією, з керуванням AISR. Ми намагаємось його зараз зробити, бо AISR, я вже казав, що він активований на постійно. Давайте відразу підемо по мультимедійних можливостях. І якщо казати про ютубчик, то YouTube 4К, дика река, з AV1 кодиком, з HDR10 працює відмінно. 4К 60 FPS, 0 дропів, скільки б ми його не ганяли. При тому, що температура у YouTube в нас не перевищувала 58-60 градусів. Magic Forest з повною підтримкою HLG і VP9.2 також відтворюються і 1080p 60 Гц, і 4К 60 Гц без обмежень повністю. Якщо піти у системщину і подивитись, що цей TV-бокс може, то це 2 ГБ DDR4 пам'яті на 32 сховища, процесор ARM Cortex A55 ядра, 4 ядра по 2,5 ГГц, iMlogic S905X5M, 6-нанометровий. За дисплей в нас відповідає Mali G31 MP2 і мережа, як ми бачимо, Connect 866 Мбіт на секунду. І в нас Android 14, а температура в нас тримається і відповідає датчику наверху. При тому, що якщо би брати, наприклад, тротлінг-тест, який ми проводили, то це ідеально зелений графік, без жодного падіння, з температурою не вище, ніж 68 градусів, з продуктивністю у 68 з гаком джипс, і це просто ідеально. Тобто він тротлінг-тест проходить класно. Якщо піти у налаштування, то відразу кажу, це навіть його не максимальна потужність, бо у параметрах пристрою у розділі живлення ми можемо з вами увімкнути режим максимальної потужності, він почне працювати на максимальній частоті 2,5 ГГц постійно, при тому, що грітися він не буде. Радіатор ви бачили, дійсно термопакет зроблений нормально. Давайте, якщо ми вже у налаштуваннях, подивимося, що є в налаштуваннях. Можна будити від руху,
роботу, наприклад, того ж самого пульта з аеромишкою. Потім діякнопки живлення і таймера ми можемо гібернувати, можемо... Ой, стоп. Гібернувати, вимикати, перезавантажувати. Також в нас є таймер вимкнення, є заставка, залишати активним постійно, LED-екран, є керування, де ми можемо вивести, наприклад, температуру, ми можемо відображати частоту. Якщо ми все оберемо, воно буде циклічно перемикатись. А тепер далі індикатор живлення можемо вмикати, вимикати і керувати. Про сам пристрій це TOX 5. Якщо піти у джерело вхідного сигналу, то в нас є правильно працюючий HDMI цик. Є кнопковий менеджер Remapper вбудований, керування мишею, наприклад, можна зробити ось такий великий вказівник миші, чи скоротити час відображення цієї миші. Є керування мікрофоном, є керування камерою, він підтримує. А також в нас є, знаєте що, у зображеннях та звук є роздільна здатність 4К 60 Гц максимальна, можна регулювати положення, орієнтацію, можна масштаб тексту робити, зменшувати, збільшувати і автофреймрейт будь-якої якості. Тобто по кнопці FR-Calc, зміна частоти і роздільної здатності у усіх додатках, чи зміна частоти відтворення і роздільної здатності у Google інтерфейсі через Google API, скажімо так. Тобто це підтримується у повному обсязі. У додаткових налаштуваннях екрану є бажаний динамічний діапазон, тут є підтримка HDR, HDR10+, AV1, якщо ми вже в додаткових налаштуваннях, давайте відразу перевіряти і програвання через зовнішній такий HDD, бачите, в нас ось такий. Мене постійно тицять, кажуть, а що ти тестуєш на SSD? Він там компенсує там швидкість цього порту. Ви тут бачили два USB-порта Type-A. Ну давайте. HDR відтворюю, наприклад, важкі ролики LG New York 4K, VLSN Tonga від Sony. Підтримує HDR10+, HDR10 звичайний. AV1 кодек він підтримує відтворення з зовнішнього жорсткого диску і підтримує також WP9.2. Тобто усі формати відображення в нас є і підтримуються з зовнішнього джерела. Тут у нас мультимедійність не те, що збережена, вона зроблена на якомусь нормальному рівні. Dolby Vision не підтримується, відразу кажу. Також в нас тут є системні звуки, регулятор гучності у програм, є підтримка USB-ЦАПів для підключення виводу музики через USB-ЦАП і додаткові налаштування звуку з форматами. По форматах. У нас немає апаратного декодування, але є проброс. І пройшов проброс. Dolby Digital, ви бачите зараз, підтримується. Dolby Digital Plus також підтримується. Dolby True HD, DTS Matrix ES, підтримується DTS HD Master Audio. Вибачте, Dolby Atmos і DTS HD і DTS X я підтвердити не можу, бо в мене немає такого ресиверу. Лише бачив Dolby Atmos при увімкненні на телевізорі плашку, але це не ресивер. Також у нас є у налаштуваннях дуже прикольна штукенція, як панелі та інтерфейс. Це системні панелі, яку ви бачите зверху, нижню панельку, тобто є панель керування. Я їх тримаю навмисно, це в нас, скажімо так, чистий Android, і ви повинні знати, що вони є. Інформаційну панель можна також відображати і користувача, і користування мережою, і відображення IP-адреси, і MAC-адреси, температура, відображення частоти, завантаження. Усе можна тут відображати. Декого може злякати, що тут 2 ГБ оперативної пам'яті DDR4. Не лякайтесь. Android побудований таким чином, що під активний процес він викине будь-що, і додаток буде працювати ідеально, в принципі. Давайте згадаємо Югус, скажімо так, ну давайте, X4 Cube. Ну, шикарний ТВ-бокс. А X3. X2 Cube був мій улюбленець. Там був проц холодний, там було класно зроблено охолодження і була формула 2х16. Тут у нас в 2х32, щоб ви зрозуміли. Тобто це набагато ліпше. Швидше пам'ять, швидше проц і все дійсно класно спрацьовує. По пам'яті в нас є Samba сервер, є NFS клієнт, є CIFS сервер. До речі, в нас
Давайте так, по Samba серверу ми можемо викидати у мережу наші сховища, наприклад, і підключені через USB внутрішні. NFS клієнт і CIFS клієнт – це для підключення к зовнішнім сховищам по типу NAS серверів, розшарених папок Windows, і вони, в принципі, дозволяють під'єднувати як системний диск у систему. Також є root доступ через Magisk. Звісно, наші українські сервіси по типу Nexon, Megogo, Світ ТВ і тому подібне, воно буде працювати без перешкод. Наприклад, ви можете дивитись, давайте запустимо, в нас є OTT-сервіси, це фактично IPTV, так, у вигляді OTT. Воно все перемикається дуже швидко, ніяких, скажімо так, перешкод для того, щоб дивитись, в нас немає. Дивіться, як це все класно відпрацьовує. І онлайн-кіно. І виходить в нас маленький висновок, поки ми робимо огляд, що перегляд YouTube, стрімінгові сервіси, зовнішнього носія без перешкод. Тепер давайте так, я вам скажу, бо я не можу цього в YouTube показувати. Matrix і подібні речі також працюють без перешкод. Досить швидка пам'ять, нормально зроблена прошивка і все прям полетіло. Полетіло і працює дуже нормально. Тепер так, по декодингу, по відеодекодерам, AV1 декодер є. В нас є AVC, AVS2, 265 у апаратному декодуванні, VC1 RM30, RM40, є VP9 і VP8, основні декодери. Апаратного декодування багатоканального звуку немає, але є повний проброс у повній підтримці. А тепер по Стефанії. Стефанія працює у повному обсязі. З UR02 повна інтеграція через кнопку голосового пошуку. Давайте спробуємо. Аватар. Будь ласка, все шукає, все досить швидко, при тому, що тут, знаєте, Стефанія працює ідеально. Інтерфейс відпрацьовує дуже швидко, бо проц 2,5 ГГц потужний, гарно охолоджується, і це навіть не у режимі максимальної потужності. А от грати чи ні, не знаю. Я вже вийшов з того віку, бо навіть коли я тут намагався обрати вік, тут навіть віка мого немає, 35 років, це максимально. Ну, давайте так, грітися він не буде. Охолодження дійсно зроблено класно. Давайте покажу. У грі в нас зараз нагрів 57 градусів. Так, це не сама велика гра, не сама потужна гра. Але, вибачте, на 2-гіговому ТВ-боксі грати у щось потужніше, я б не радив. Хоча танчики, бліци пойдуть, я просто впевнений. Хоча, я ж кажу, грати можна, але я ніколи не раджу грати на ТВ-боксах. Є як є. Давайте вже пройдемо та зробимо висновки. У якості висновків скажу, бокс получився класнючий, недорогий, просто можна користуватись. Не без, скажімо так, негативних відгуків з моєї сторони. Скажу відразу, мені не подобається Tox Launcher. Він мене бісить, постійно злітають якісь плітки і, чесно кажучи, не потрібно його використовувати. Ставте чи проджектів, чи використовуйте нашу надбудову, яку ми зробимо для нього, і скоро викладемо у доступ у наших телеграм-каналах і чатах, можете підписатись там у опису під цим відео. А у цілому мені дуже сподобався цей бокс. Чи варто купувати? Однозначно так. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.